Припинити будівництво базової станції мобільного зв'язку в центрі Новгорода-Сіверського вимагають люди з навколишніх будинків. Заключний книжковий пікнік провели сьогодні у Чернігові в Березовому гаю. На полі з піску та щебеню футболісти Десни зіграли матч із дітьми-сиротами та позбавленими батьківського піклування. Вечір добрий, в ефірі новини на UA Чернігів. В студії з вами я, Олександра Денисенко. Аналогове мовлення на Чернігівщині збережуть до кінця року. Про це вчора повідомив голова Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Юрій Артеменко. Нагадаємо, 1 вересня Україна переходить на цифрове мовлення. У Чернігівській, Сумській та Харківській областях аналогові телеканали працюватимуть до кінця 2018 року, бо ці три області межують з країною-агресором. Переходимо всі на цифрове телевізійне мовлення за винятком території з особливим режимом мовлення, тобто мова йде про зону проведення операцій об'єднаних сил, також зони АТО, а також тих, що межують з Російською Федерацією. Також надалі аналогове мовлення буде збережено для суспільного мовлення, для передачі суспільного мовника і для місцевих телерадіокомпаній. У Чернігові залишиться 14 аналогових телеканалів, у Корюківці та Холмах – по 4, у Новгороді-Сіверському – 3. Зміни до плану використання радіочастотного ресурсу Кабмін має внести завтра, 29 серпня. Детальніше про це ми розкажемо в подальших випусках новин. Сьогодні вранці відновили рух автобусів до двох мікрорайонів Ніжина, які з неділі залишались без транспортного сполучення. Про це я Чернігів сказав начальник управління житлово-комунального господарства міськради Анатолій Кушніренко. Понад півроку триває конкурс на визначення перевізника на маршрути номер 11, 12 та 13, які сполучають райони Мигалівка та Кручі з центром міста. За цей час жодної заявки від підприємств не надійшло. Конкурс оголосили втретє. На час процедури їх обслуговували підприємства «Пас-сервіс» та «Омнібус-Н». 25 серпня строк дії тимчасових договорів закінчився, працювати далі перевізники відмовились. У неділю і понеділок до Мигалівки та Кручі не ходили автобуси. Ми розіслали 11 запрошень перевізникам, які здійснюють перевезення по місту Ніжину, по місту Чернігову, по місту Прилуках, для того, щоб вони зайшли тимчасово на ці маршрути номер 11, 12, 13. На жаль, ні один із перевізників не надав згоди щодо в таких умовах здійснювати перевезення. Причинами є тому, що повідомляють, що дані маршрути є економічно необґрунтовані і не покривають витрати щодо здійснення перевезень. Компанії «Пас-сервіс» та «Омнібус-Н» відновили перевезення на маршрутах на 2 тижні. Припинити будівництво базової станції мобільного зв'язку в центрі Новгорода-Сіверського вимагають люди, що живуть у навколишніх будинках. Говорять, поруч вже є дві подібних вишки. Впевнені, стільникові передавачі шкодять їх здоров'ю. Деталі в сюжеті Наталії Скляренко. Будинок Любові Антоненко розташований за 30 метрів від універмагу. На даху магазину – дві базові станції систем мобільного зв'язку. Поруч зводять третю. Отакі апарати ставляться за пределами жилих мікрорайонів. А хто дав добро і дав розрішення на установку в жилих районах, от такі вишки. Це високочастотне злучення, воно його не видно, але люди відчувають на рівні мікроклеток. Це все. І воно дуже вредить здоров'ю людей. Жителі трьох вулиць – Герцена, Уралова та Самоквасова, розташованих навколо універмагу, проти встановлення третьої вежі мобільного зв'язку. У нас головні болі почали, у мене 3 інсульти. І я відчуваю за день, раз за 3, головна боль сумасшедша, я не знаю, що пити. Ну що це таке, ні синічок, ні ворог'єм. А мухи? А мухи? Це невиносимо. Птичок немає, зимою нікого кормити. Пусть говорят там пенсионеры, может, что голова болит, но головные боли постоянные, то есть непонятно почему, это такое есть. Я даже не думал, ну, как бы, что такое может что-то быть. У меня растет дитина, и мне оно, как бы, не потребно. За разъяснениями журналисты ЮА Чернігів звернулись до пресс-службы компании «Водафон Украина». Далее цитата с відповіді на журналістський запит.
Наразі вказана базова станція знаходиться на етапі будівництва і на сьогодні ще не введена в експлуатацію. Зараз всі необхідні документи знаходяться на розгляді в Українському державному центрі радіочастот. Наступним кроком стане проведення вимірів та аналізу впливу базової станції на навколишнє середовище. І тільки після цього відбувається видача дозволу, в якому буде зафіксовано допустимий рівень електромагнітного випромінювання в точці встановлення базової станції. Директор універмагу Тамара Кисельова показує договори, укладені з операторами стільникового зв'язку, дозволи на будівництво та експлуатацію базових станцій. Усі ці вишки стоять на законних основаннях. Ми здаємо площу нашої криші, ми здаємо в оренду. От уже третя у нас вишка, просто у нас дуже тяжке матеріальне положення. Ми вынуждены ставити ці вишки, щоб за счет этого как-то немножко матеріальне положення наше улучшилось. Вот. Да, документи у мене от всі. Выставки все санэпидемстанции Киевская. Теперь вот договора, которые у нас все есть. У березня минулого року Министерством охраны здоровья без суспільного обговорення і без погодження із науково-дослідними інститутами нашими, гігієнічними інститутами, було підвищено гранично допустимий рівень в 4 рази. Тепер, скажімо так, оператори мобільного зв'язку, власники радіотехнічних об'єктів не звертаються до установ, підприємств та організацій стосовно видачі цих документів. Це вже ситуаційний план. Це ви бачите ось будинки, житлові, нежитлові, громадська забудова, місце встановлення антен, точка, азимути випромінювання антен, куди вони спрямовані. Так, і оце зона обмеження забудови. Якщо поряд знаходиться житловий будинок і він до 15 метрів, то значить цей рівень безпечний. Ну, це п'ятиповерхівка, скажімо так. Якщо під ним буде п'ятиповерхівка, то така базова станція і випромінювання безпечне для здоров'я. Жителі прилеглих до універмагу вулиць збирають підписи проти зведення стільникового передавача. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів. Сьогодні у Чернігові попрощалися з першим головою Чернігівської краєвої організації Народного руху України Валерієм Сараною. Громадського діяча не стало 26 серпня. Причина смерті – обрив тромбу. З борцем за незалежність України прощалися у Катерининському храмі. Останніх десь 15 років ми дружили, ходили разом в походах на байдарках, часто спілкувались. Я хочу сказати про нього, що це був кремінь, це людина, на якому будувалася вся Україна. Що б він не робив, про що б він не думав, але в кінці він думав про Україну. Це дуже патріотична людина, яка, на жаль, пішла з життя дуже несподівано, тому що у нас дуже великі плани були. Плани, що і до партійної роботи Народного руху України, і плани, що кудись піти в похід. Ми 24-го от тут от були на цьому, от поблизу камня, от цього, і планували 14-го октября калинки посадити. Добрий, веселий, спокійний, врівновішений. У нас голос у нього хороший. Пел. Ну, коли-то попросили ми в цю партію, а він говорить, я для себе тільки співаю, за соромився. У серпні 91-го року Валерій Сарана разом зі своїм другом Василем Чепурним підписали телеграму Президії Верховної Ради УРСР. В ній вимагали негайного виходу України зі складу Радянського Союзу. 19 серпня 91-го року, коли ГКЧП було, ми збиралися, представники всіх демократичних організацій вирішували, що робити. Якщо я не помиляюсь, їх було 19 тоді учасників, 19 організацій, учасників того зібрання, і вирішували, що робити. І вирішили, зрештою, направити телеграму Президії Верховної Ради УРСР. Вийшло так, що печатки тільки у руху і в просвіти. І відповідно, а без печаток від організацій телеграми не приймали тоді. І відповідно підписали ми з Валерієм Юрійовичем, і та телеграма пішла. Кравчук ще здивувався, що звідки це така радикальна телеграма, чи не з Галичини. А виявилося, що така телеграма з Чернігова. Поховали Валерія Сарану у Чернігові на місцевому кладовищі Яцево. Йому був 71 рік.
Школу у селі Пекарів Сосницького району закривати не будуть. Вчора Сосницька селищна рада відмінила рішення про закриття єдиної незадисенні школи. Нагадаємо, минулого року управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області після обстеження будівлі навчального закладу зробило висновок. Вона не відповідає вимогам пожежної безпеки. Зокрема, тут немає протипожежної сигналізації. Чернігівський окружний адміністративний суд заборонив користуватися будівлею. 15 червня цього року Сосницька сільрада школу закрила і запропонувала возити дітей з 4 сіл до Шабалинова-Коробської ОТГ. Щоб дістатись туди, діти мали б проїжджати шкільним автобусом понад 20 кілометрів ґрунтовою дорогою. 20 серпня жителі Задесення провели загальні збори і вимагали відновити роботу Пекарівської школи. Зараз інше питання постало. Виявляється, що частина батьків написала заяву в Шабалинів школу. Тобто, якщо в нас на 1 вересня не буде 25 діток в школі, то вона все одно закриється. Чи закриють Пекарівську школу як малокомплектну, стане відомо у четвер. У Чернігові в Березовому гаю сьогодні провели заключний книжковий пікнік. Це проект обласної бібліотеки для дітей. Протягом літніх канікул щовівторка діти читали на свіжому повітрі, грали в ігри та брали участь у різних конкурсах. Поки діти готуються до школи, бібліотекарі планують, як проводити книжковий пікнік наступного року. Далі розкаже Лілія Мельник. Ми другий раз ось так вийшло, що ми попали на цей заход. Перший раз теж у мене маленька дитинка. Їй дуже понравилось. Вона дивилась всі книжки, всі її іграшки. Мені дуже кажеться, це такий заход, який він потрібен. Він сплачує дітей, він показує їм щось нове, зацікавлює. Може, навіть дитина, яка і якось так відносилась до цих книжок, вона зацікавлюється цим. Мені кажуть, це дуже, дуже важливо. Качаємо. Гарно, як гарно. Ми не вперше тут. Ми приходимо, нам так трошки далеко йти сюди, але ми приходимо, нам тут дуже подобається, багато діточок. Завжди, коли дівчата тут приходять, ми приймаємо участь, дітям теж дуже подобається. Головна людина в бібліотеці – це читач. Головна наша мета ось таких вуличних заходів – це привернути увагу дитинки до книги і, звичайно ж, до бібліотеки. Обов'язково прислуховуємося до побажань і порад батьків. І ми хочемо ще і їм допомогти, тому що ось сьогодні і кожного разу ми приносимо сюди книжки, журнали, газети саме для батьків, які допоможуть їм дізнатися щось цікаве, потрібне саме у вихованні дітей, у тому, як за ними піклуватися. Тобто ось саме в ці хвилини, коли дітки зайняті з бібліотекарями, матусі мають час перегорнути і свої такі журнали, газети. На жаль, ми дуже далеко знаходимося від таких електронів, можна сказати, що ми не можемо якийсь кінофільм ще показати, якийсь мультик додати у свій захід. Працівники обласної бібліотеки для дітей вже будують плани на майбутній рік. Зокрема, вони хочуть проводити книжковий пікнік не лише у Березовім гаю, а й інших локаціях нашого міста. Лілія Мельник, Євгеній Довбня, новини на ЮА Чернігів. У Чернігові футболісти Десни провели матч із дітьми-сиротами та позбавленими батьківського піклування. Грали на чужому полі з піску та щебеню в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Хто переміг, бачила Ольга Конопацька-Плєхова. Через паркан, не чекаючи, поки футболісти зайдуть у двір, кульки у них вихоплюють вихованці Чернігівського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Їх тут 47, від 3 до 18 років. Сироти та діти, які потрапили у складні життєві обставини. Хорошо, я єдине тільки, що ось взяв спеціальну команду. Сьогодні у цих дітей матчі з командою прем'єр-ліги Чернігівською Десною. Перед ним суперники знайомляться, гравці Десни дають автографи, дарують м'ячі та свої футболки. Це історичні футболки, це наші, коли ми грали «Зірка» і виходили в вищу лігу. Хто самий великий? Вони єдині в одному екземплярі, тому ми хочемо зараз роздати, пусть. Для дітей, я думаю, буде якийсь маленький такий подарок. Не шкода віддавати, вони ж вам дорогі. Ні,
Нет, совсем нет. Может, какое-то пожелание написать еще? Чтобы не расписались на футболке, да, все. Я была на матче несколько раз, мне очень понравилось. Матч проводять на піску і щебені. Іншого поля у центрі поки нема. Нема! Саша, ну! Честно, мы в ихнем возрасте сами на таких полях начинали играть в футбол, поэтому вспомнили свое детство как бы чуть-чуть. В первую очередь это порадовать детишек, привезти им подарки, чтобы как-то, ну, чтобы у них было хорошее настроение. Да и сами мы, я думаю, получили какой-то, ну, конечно, заряд эмоций. Конечно. Обыграли все-таки нас. Мы боролись, но... И вы не поддавались? Ни в коем случае. Все было честно, и по пенальти проиграли в равной борьбе. Атмосфера, это драйв, такой эмоции. А коли-небудь думала, что с Десною зіграєш у футбол? Нет. А я смотрела футбол, мне очень нравилось. Ну и гулять тоже. Це не остання зустріч гравців Десни з вихованцями центру. Вони збираються приходити ще і наступного разу зіграти на кращому полі. Його мають зробити спонсори. Буквально місяців три назад із Києва благодійники зателефонували. Вони сказали, що можуть, в принципі, нам допомогти і облаштувати поле, ну, більш сучасне. Звичайно, ми погодились. Ми віддали всі документи необхідні і тепер чекаємо. Цієї неділі діти з центру підуть на матч Десни з Донецьким Олімпіком. Футболісти подарували їм квитки. Ольга Конопацька-Пліхова, Костянтин Селіченко. Новини на ЮА Чернігів. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що залишаєтесь з нами. Всім хорошого вечора і до завтра.